психічне та ментальне здоров'я відіграють значущу роль у формуванні усього стану організму кожної людини. І сьогодні ми з гостею, яка вже є у нашій студії, це Анна Городніченко, психологиня, дізнаємося, коли ж звертати увагу, на які саме показники, що нам буде дзвіночком. І от саме зараз ми, мабуть, вже пройшли якийсь етап, коли ми зрозуміли, що та як відбувається, ми вже якось почали жити. Але ось якраз в цей період з'являється дуже багато різних проблем психологічного, ментального характеру. От розкажіть, будь ласка, Аню, в чому різниця, це перше, психологічного і ментального здоров'я? Адже цими днями якраз увесь світ звертав увагу на психічне і психологічне здоров'я кожної людини. Ну, давайте по-перше, якщо ми будемо брати наукову термінологію і те, як навчають лікарів-психіатрів чи навіть там психологів, є тільки психічне здоров'я і все. Більше психологічного, ментального, таких понять в нас, в нашій науковій літературі немає, вони відсутні. Ментальне – це більш, мені здається, про англіцизм для того, щоб зняти більше... привернути увагу людей до цієї важливої теми, оскільки слово «психічне», воно в нашому суспільстві, на жаль, стигматизоване. Коли ми кажемо «психічно хвора людина», це все, це вважається, що це людина, що, для якої немає місця в нашому суспільстві. Так? І це така стигматизація, яка відштовхує від бажання розуміти щось. Тому, можливо, це є причиною, що ми так часто замінюємо слово «психічне» на «ментальне». Угу. Таке щось новомодне, англіцизм. Але все одно часто використовується зараз вже у нас, можливо, через те, що зараз люди починають розглядати цю проблему з різних боків і додають свого розуміння і бачення. Є величезна кількість психологів, є багато практик, є багато організацій, які допомагають людям. Але ось якщо кожна людина, будь-яка людина, захоче, наприклад, для себе вирішити питання, то от куди їй звертатися? І це, мабуть, зараз таке питання номер один. Куди я можу звернутися? І хто мені допоможе? І чи потрібно мені платити великі гроші? Адже це ж не за один раз вирішуються проблеми. Так, треба подивитися, пошукати, поспілкуватися і таке інше. І зараз це, як то кажуть, не на часі у більшості людей. Ну так, наразі послуги з покращення психічного здоров'я в нас не дуже гарно розвинуті і мають доволі низьку якість. Тому люди не розуміють. Ми знаємо, ми тільки вивчили, що в нас є психіатри, є психологи і є психотерапевти. І це трішки люди, які працюють з нашим психічним здоров'ям, але це різні напрямки. Тільки зараз ми зрозуміли різницю між психіатром та психологом, між психологом та психотерапевтом. І для того, щоб визначитись про те, хто тобі потрібен, ти повинен розуміти, що з тобою відбувається. А для цього, першочергово, нам потрібна гарна психоосвіта. Анечка, а скажіть, будь ласка, ну що саме потрібно знати? Люди, коли в них болить, наприклад, горло, вони розуміють, ага, я йду до фахівця, так? До отоларинголога йду, так? Він подивиться, він буде дізнаватися, що зі мною, тобто, можливо, до терапевта, так? А якщо ось така якась проблема, наприклад, ну, людина, ну, скажімо так, відчуває хвилювання, там у неї атаки з'являються, вона взагалі не розуміє, що відбувається зараз у світі. Ось в такому випадку. Знаю, щось відбувається, що вона називає атаками психічними, панічними, вибачте. Ну, якщо ми будемо мати на увазі реформування у сфері охорони здоров'я, ми розуміємо, що ми підемо першу чергу до сімейного лікаря. Правильно? Не, ну, болить горло, ми все одно підемо до сімейного лікаря. Маємо якісь інші питання, ми теж будемо звертатись до сімейного лікаря. І наразі майже всі сімейні лікарі проходять дуже гарну програму Всесвітньої організації охорони здоров'я з MHGAP, яка допомагає їм розуміти, що до них приходить людина з психосоматикою, що до них приходить людина, яка потенційно має психічні розлади. І вони будуть перенаправляти до інших спеціалістів, наприклад, або вже на якомусь первинному етапі намагатись самі допомогти цій людині, так? Бо
Угу. Тобто зараз сімейний лікар має настільки широкий спектр визначення усіх хвороб, які можуть бути, що от якраз його задача полягає в тому, щоб правильно розподілити той напрямок, за яким перенаправити повинен лікуватись людину. Пацієнт. Так, перенаправити людину до кваліфікованого спеціаліста, щоб вона могла отримати дійсно якісне лікування. Тобто зараз в такому випадку ми будемо мати більше кращих результатів, як на ваш погляд? Чи ви вже зіштовхнулися з цим, що люди все ж таки звертаються? Ми будемо мати більше навантаження на сімейних лікарів, так? По-друге, ми знизимо навантаження на психіатрів, яких в нашій країні дуже мало. А саме в цей надзвичайний час їх просто катастрофічно мало. Ось. Пані, ну ви знаєте, з усіх боків ми чуємо психологічна допомога, звертайтеся, ми знаємо, як покращити ваш стан. Але якщо ми дійдемо до практики, то дуже складно обрати саме того фахівця, який вам підійде. Ну, це знаєте, коли ми кажемо про психічне здоров'я, ми можемо завжди брати такий лейтмотив того, як ми зростали і розуміли наше фізичне здоров'я, як ми вчились йому піклуватись, що тут для нас було, які етапи ми проходили, як ми набували знання про таке, що таке фізична робота і здоров'я, і як підтримувати себе у фізичній формі. Теж самий шлях нам треба здолати в розумінні і підтриманні психічного здоров'я як нації, як людей, так тому. Угу. Які основи повинні бути у кожної людини, аби врешті-решт ми зрозуміли, як ми розуміємо, як харчуватися, наприклад, так? Де здорова їжа, де ні. Як ми розуміємо, що потрібно приділяти увагу хоча б мінімально фізичним вправам і здоровому сну, і дихати повітрям, і скільки часу нам треба знаходитись на свіжому повітрі. І ми так само повинні розуміти, як турбуватися і піклуватися про психічне здоров'я. Ну, це ж дуже, як я сказала, схоже на фізичне здоров'я. Це гарне фізичне здоров'я, це що? Це наша генетика, яка в нас є, і те де ми знаходимося, наше оточення, і це наші звички, наші життєві звички, які формуються в нас, і якими ми користуємось. Якщо ми знаємо, що для того, щоб мати гарний фізичний стан, я повинна мати там декілька годин активності на день. Ой, на тиждень, вибачаюсь, так? І я вже обираю, яка активність для мене більш краще. Для того, щоб підтримати своє психічне здоров'я, я теж повинна розуміти, що я повинна приділити якийсь час для того, щоб підтримувати це здоров'я і обрати ті активності, які наразі для мене цікаві, які актуальні, і створити з цього звичку на протязі всього життя свого. А наприклад, Ань, от так, щоб ми це не були пустословні, так, ну, небагато розмовляли, а була так, якась чітко, конкретика. Так, конкретно. Ну, по-перше, наш мозок любить режим, про це я казала вже, і ще раз буду повторювати, він любить, коли в нас є чіткий режим, коли ми знаємо, коли ми лягаємо спати, коли ми прокидаємось, коли в нього час на активну працю, коли в нього час на відпочинок і коли ми це плануємо. Це перше. Друге, один із показників гарного психічного здоров'я – це гарний повноцінний сон. І йому ми повинні приділяти час. Так, ми повинні лягати в один і той же час, прокидатись в один і той же час і спати щонайменше 6-7 годин на день кожного дня. Ань, якщо цього не відбувається, ми знаємо, що зараз багато людей через стреси взагалі перестали нормально спати. Може, вони там можуть поспати 2-3 години, наприклад, і прокидаються. А є такі, є справді дуже багато людей, які через сирени, через ситуацію з війною в Україні не сплять, тому що вони ховаються. І це теж нормально. Тобто ми розуміємо, що це впливає на наше психічне здоров'я, але заради того, щоб ми зберегли себе, то нам потрібно чимось жертвувати. Так от, скажіть, будь ласка, як потім це відновити? Як зробити так, аби ваш баланс був стабільним? Щоб ви розуміли, що сьогодні от я не доспав, завтра я досплю якось, і це не вплине на моє психічне здоров'я?
Ну, ми повинні знаходити якісь інструменти компенсації того, що з нами відбувається. Так, якщо я знаю, що сьогодні була в мене важка ніч, я перенапружилась, то завтра я можу взяти собі вихідний, і я повинна там хоча б в обід декілька годиночок поспати, повинна відпочити, повинна відновити свої сили. Так, бо що там, знову ж до фізичного здоров'я, що буде відбуватися зі спортсменом, який буде себе перенавантажувати і знаходитись у стані напруження? В нього не будуть зростати його показники. Тому завжди повинна бути гармонія. І це відповідальність кожної людини тримати цю гармонію. В мене є таке гарний вислів, яким я часто користуюсь. Ти відповідальний за те, як ти себе почуваєш. Ніхто не відповідальний. Ось коли людина бере на себе відповідальність, тоді вона вже шукає шляхи вирішення і шляхи подолання труднощів, які виникають. Якщо я беру на себе відповідальність, що я відповідальна за свій психічний стан, якщо я розумію, що я тут перенапружена, це моя відповідальність знайти там час і приділити його для відновлення. Ань, ну я думаю, що вам зараз точно будуть заперечувати ті люди, які нас зараз слухають, і скажуть, ну добре було би так, але ж не завжди виходить. Є робота, наприклад, є нічні зміни в людей, є там такі напружені години, коли ми повинні вкладатись. І справді відновлюватись потім дуже важко. Я розумію, що тут потрібно знайти ту відповідальність, про яку ви кажете. Але ж не завжди так виходить. От що би ви порадили, коли насправді от так треба зараз? Теж знаходити щось, що тобі допомагає підтримувати себе. Коли треба зараз, якщо ти вже обираєш, що ось таке в тебе життя, ось таке воно, так воно проходить в напруженні, ти або знаходиш, чим ти можеш це компенсувати, якщо ти не можеш наразі знайти, чим ти це компенсувати, то ти повинен це прийняти, ну так воно і є, треба, значить, колись буде інакше і жити. Тобто, що ми можемо зробити, якщо людина не хоче нічого змінювати? Тобто, все одно, от зараз психологи кажуть про те, що відповідальність на вас, і тільки ви можете або змінити і залишитися в тому цейтноті, в тому такому напрузі, так? Або ви можете для себе розподілити правильно той графік і ту роботу, і інакше вже буде. Ну, або знайти інструменти якогось психологічного розвантаження. Можливо, наприклад, якщо ви розумієте, що ви дуже сильно нервуєте, коли є сирена, звернутися з цим питанням до кваліфікованого психолога для того, щоб він вам допоміг знайти інструменти, що робити, як себе заспокоїти в цей час, так, для того, щоб не перенапружуватись, не доводити цей стан до хронічного, який виникає ваш кожного дня і кожної ночі. Можливо, якщо ви там чуєте сирену, вам там допомагає дихання по квадрату, і ви можете подихати по квадрату, і ви це робите, і це вже ваш якийсь такий внесок в ваше психічне здоров'я. Якщо вам не допомагає, а навпаки дратує, так теж буває це дихання по квадрату, то, можливо, треба там, я не знаю, щось десь попригати, потанцювати, потрусити руками. Тобто знайти свої інструменти, які допомагають вам себе підтримувати. Ну, тобто все можливо. Все можливо. Ось так. Ань, пригощайтесь, будь ласка, нашим першим. Я хотіла запитати вас іще з приводу того, як зараз в Україні відбувається система розробки тих допоміжних інструментів, які можуть налагодити наше психічне здоров'я. Адже ми знаємо, що ви вчора якраз повернулися з Києва. І є, мабуть, про що розповісти. Що за конференції зараз відбуваються, про що говорять у світі, як допомагають українцям, чи є програми, які би допомагали саме нам впоратися з усіма труднощами і проблемами, які є в тому напрямку, ось психічного здоров'я. Ну, наразі в нас сфера послуг психічного здоров'я якраз потребує гарного розвитку, над чим займається багато міжнародних організацій. Ми знаємо найвідоміша, мабуть, програма, як вона каже, це українська програма з ментального здоров'я, що і популізує, можливо, цю назву «Ментальне», да, від нашої першої леді Олени Зеленської, так, яка працює, можливо, ви стикались вже, чи бачили, чи користувались. Тобто, і є інші програми, які наразі розроблюються і впроваджуються в нашу систему охорони здоров'я, так? Але ми не можемо ввести ось така
програма, і ось вона працює і всім допомагає. Ми повинні працювати над покращенням якості послуг, які допомагають нам покращити наше психічне здоров'я, так? Що ми і імплементувати їх в нашу систему здоров'я, щоб ці послуги були спрямовані для людей, заради людей і за допомогою людей, так? Що я маю на увазі? Це, ну, наприклад, дивіться, ми ж знаємо, що в нас є психіатри, ми знаємо, що є психологи, які працюють, що є програми, які працюють. А коли ми звертаємось до людей, до громади, як в тебе психічно? Ти як? Та все погано. Та все норм. Ну, хтось скаже, та все клас, але насправді може бути зовсім не так. Хтось скаже, та все там погано. Ну, це ж ігнорування, так, наприклад. Ну, чи коли навіть погано. А що робити? А я не знаю, що робити. Воно все є десь там. Десь є психологи, десь є психіатри, десь є купа програм, десь я, може, навіть вмію дихати по квадрату, але я не розумію, ну, коли я починаю стресувати, який там квадрат я стресую. Тобто і це для мене вже стало нормою. Моє життя. А якщо я не стресую, то я шукаю, де знайти, шукаю той стрес для нормалізації свого стану. Тобто воно таке закульцоване. Тому розвиток саме послуг, розвиток розуміння людей, як отримати ці послуги, да, які вони є, як їх отримати, яким чином можливо зробити превенцію психічних розладів, які можуть з'явитися в майбутньому, як дбати про себе. Це все про послуги і це все, ну, така треба глобальна розуміти, питання. Мабуть, що з вами відбувається. Тобто, що це таке, що з вами відбувається і як на це реагувати? Ну, це перша послуга з психоосвіти, так, яку б гарно впровадити ще в шкільному віці, для того, щоб, ну, ти як? І ти не стояв, ну, а це про що ти як? Ну, ну дихаю, так, ну, їм, ну, сплю, ну як, ну, якось живу, слава Богу, так? Щоб ти міг сказати, що так, в мене наразі ось такий емоційний стан, я ось настільки там виснажений, щоб ти міг хоча б аналізувати свій стан, да, там, ще в школі, потім міг визначати, я там відчуваю, ну, десь ось такі емоції, це емоції про що, що це їх викликає, ось розвиток цієї внутрішньої рефлексії та самоусвідомлення, це процес, який повинен відбуватись ще з дитинства, і це все ж таки створення психоосвітніх послуг, так, для того, щоб діти щоб люди з дитячого віку отримували ці знання. Так, нам цього не вистачало протягом багатьох років. Завжди. Ми десь якось там щось могли для себе з'ясовувати, але дуже боялися саме цієї теми. Зараз ми потрохи починаємо відходити від страху і переходимо вже до конкретних дій і до конкретних реакцій, які повинні бути на ту чи іншу проблему. І це вже дуже добре, великий плюс. Так. Так, бо психічне здоров'я, як я казала на початку, воно дуже стигматизоване, так, коли ми кажемо про психічне, ну, це... Та навіть комусь зізнатися, ну так, зізнатися в тому, що ти міг би захворіти, чи ти взагалі, наприклад, хворий з якоїсь такої психічної проблеми, то, можливо, тебе і на роботу не візьмуть, можливо, ти не зможеш контактувати з людьми, можливо, ще щось буде інше, до чого ще наше суспільство не готове. І при цьому що відбувається? Наше суспільство має людей, що мають психічні розлади, мають багато людей, які не діагностують ці розлади і не отримують кваліфіковану допомогу в той час, коли ще вона може вивести їх на нормальний рівень існування і підтримати. Якщо ми візьмемо, наприклад, ту ж Європу, там інший світ, там багато людей, що мають діагностовані психічні розлади, отримують гарне лікування і продовжують нормальне повноцінне життя. Працюють, знаходяться в родині, так, нікуди не йдуть. Так, ось якраз про це ми сьогодні хотіли би поговорити, щоб кожен з нас замислився і зрозумів, наскільки це важливо. Не дарма в світі є такий день, коли люди дбають, турбуються про психічне здоров'я. У нас це справді зараз проблема, і нам потрібно теж дуже ретельно звернути на це увагу. Аня, я вам дуже дякую, що ви допомогли нам сьогодні розібратися трохи, так, і з'ясувати для себе, що потрібно робити на самих початках, аби потім не було гірше. Я вам дуже дякую за те, що мене запросили. Хотіла б ще раз нагадати, що немає здоров'я без психічного здоров'я. І це важливо. Дякую. Дуже дякуємо. Анна Городніченко, психологиня, сьогодні була в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.